Голова запрокидується, нос закривається, ліва рука, ділимо два видиха. Навички ціною у життя. За статистикою, майже третина постраждалих у ДТП помирають через те, що несвоєчасно отримали першу допомогу. Як її надавати, водії вчать тут, у Центрі безпеки дорожнього руху. Сонячне сплетіння, відступаємо два пальці, ложимо руку. Значить, ліву руку захватуємо пальці, піднімаємо вверх, щоб ми цими пальцями не поламали ребра. І починаємо нажимати 30 раз з інтенсивністю 2 в секунду. Всього за цей період пройшло навчання. Ми більше року працюємо, 691 особа з урахуванням районів. Причиною багатьох аварій є неспроможність впоратися із навантаженнями під час екстремальних ситуацій. Психофізіологічний стан водія дозволяє визначити низка тестів. Буде у нас і перевірятися у нього реакція, наскільки він зможе орієнтуватись в просторі. Тест називається у нас маятник. Це на реакцію. Людина, яка за кермом, повинна направо-наліво бачити, хто їде, куди їде, щоб не створити ДТП. Не усі, хто сідають за кермо, здатні зробити поїздку безпечною. Із перевірених центром трохи більше 500 водіїв непридатними до кермування визнали кожного восьмого. При оформленні на роботу кожен директор там або підприємець, або хто там його бере на роботу, він в обов'язковому порядку повинен звертати увагу на це. То якщо в нас він написано, що він не рекомендований, то як його можна посадити на яку-небудь машину, яка приносить велику опасність, тобто, наприклад, на бензовоз. Наприклад, навіть візьмемо на наш маленьку маршрутку. Якщо б роботодавці, що треба взяти кращого собі робітника, то я думаю, що ми б були дуже раді, що ми допомагаємо хоч трошки зробити безпеку в такому автомобільному нашому хаосі. І хоча законом України передбачено психофізіологічне обстеження, професійні водії – нечасті відвідувачі центру, бідкаються лікарі. Хоча саме їх робота у переліку найбільш відповідальних. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Матенко, АТВ.